Володимир Борисович, запитання дуже просте. Я підтримую обурення колег з самопомочі щодо наїзду департаменту К СБУ на бізнес. І в парламенті зареєстровано законопроект 8057, яким СБУ позбавляється взагалі функцій, які їм не притаманні. Тобто СБУ має займатися захистом безпеки держави, пошуком шпигунів і диверсантів, але точно не вриватися в офіси компаній. І чи є готовність з боку уряду підтримувати законопроект про позбавлення Служби безпеки непритаманних функцій? І зразу друге питання на додачу. Я був на прийомі громадян в Одесі на початку місяця, і от відповідь від фіскальної служби Одеської митниці. Проводиться безліч доручень про листи, орієнтування і доручення на проведення перевірок, на проведення перезважень, на проведення різноманітних сканувань, доглядів і так далі. В підсумку одиниці закінчуються протоколами. Тобто все це є насправді намаганням заробити гроші з українських імпортерів та експортерів. Яка позиція з реформування митниці вашого уряду? Дякую. Дякую вам за запитання. Позиція моя як прем'єр-міністра і позиція уряду, я глибоко переконаний, є однією і тою ж самою. Ми повністю підтримуємо скасування функцій Служби безпеки України, Національної поліції і прокуратури. Все те, що стосується роботи з бізнесом. Це анахронізм з радянської системи, який є неприпустимим. Тому ми готові підтримувати законопроект вами внесений. І навіть би пропонували його розширити для того, щоб цю проблему вирішити і зняти з порядку денного цей тиск, який відбувається від правоохоронної системи на бізнес систематично. І я з цим теж стикаюсь, коли зустрічаюсь з бізнесом на територіях. І я думаю, що оце те, що ми прийняли закон маски шоу особ, 312 голосів, говорить про те, що в цьому залі українського парламенту всі народні депутати дуже чітко відчувають от ту напруженість, яка відбувається. Тепер, що стосується Служби безпеки України. Я хочу засвідчити свою повагу підрозділам спеціальним Служби безпеки України, підрозділам Альфа, контртерористичним підрозділам, оперативним підрозділам, ті, хто займається контррозвідувальною діяльністю і так далі. Це ті підрозділи, які мають викликати в суспільство і в нас величезну повагу і довіру, там працюють справжні герої. А що стосується економічних функцій, то це абсолютно неприродна функція Служби безпеки України. І я виступаю категорично проти, і я думаю, що ви це знаєте, таких функцій. І за що, я думаю, маю величезних добрих друзів в економічних підрозділах Служби безпеки України. Але мене це абсолютно не лякає. Я про це говорив не один раз і буду говорити далі. До тих пір, поки вони не будуть позбавлені непритаманних функцій. Тепер, що стосується питання роботи митниці в Одеській області. Взагалі хочу сказати, що керівництву ДФС і митницям вдалося значно... Одну хвилину, будь ласка, дайте. Дякую, пане голово. Значно підвищити надходження до бюджету країни митних платежів. За минулий рік плюс 70 мільярдів гривень. І це ще не кінець. Я думаю, там ще ще 70 мільярдів гривень лежить, які ходять сьогодні в тіні, їх треба відновлювати. І питання не в реформі митниці, а питання в тому, що нам треба поставити сканери, щоб нам не блокували тендери, як це сьогодні відбувається, ділками. Щоб ми зробили більш прозорими процедури і впровадили нові програмні продукти. Ми над цим працюємо. Якщо не вистачить повноважень уряду, прийду спеціальним законом сюди, в парламент, щоб ви дозволили нам поставити ці сканери і почати боротьбу з більш глибокою контрабандою, яка є в країні. Будемо вас просити цієї підтримки. І зараз даю доручення Державній фіскальній службі провести аналітику, скільки було таких звернень по зупинці бізнесу, по повторним перевіркам від інших правоохоронних органів. Секундочку, я передам слово. 30 секунд. Підготувати цю статистику, ми її опублікуємо, скільки було звернень, скільки було зупинок, скільки було донарахувань і наскільки ефективна ця її робота. Вся країна має знати героїв в обличчя, і ми це зробимо. Дякую. Дубневич.